А наразі наш новий експеримент. І сьогодні він про те, без чого неможливе життя. Ви любите сонце? Дуже люблю сонце. А як на вашу особисту шкіру впливає сонце? Тільки загораю. Вам це подобається? Сонце полезно? Ультрафіолет, ну не переборщу. Сонце і справді нам потрібно. Адже саме завдяки ультрафіолету ми виробляємо 90% норми вітаміну D, який необхідний для засвоєння кальцію та фосфору, що роблять наші кістки міцними. Крім того, брак вітаміну D може призводити до випадіння волосся, проблем зі шкірою та навіть поганого настрою. Але є в сонячного світла і інший бік медалі. Його ми сьогодні обов'язково покажемо за допомогою спеціального приладу, але трохи згодом. Такий термін як фотостаріння вам знайомий? Чесно говоря, ні. Фотостаріння або ж геліодерматит. Процес зміни стану та структури шкіри пов'язаний з регулярним впливом ультрафіолету. Як це може проявлятися? Зморшки. Коли на сонці, да, десь там жмуритись? Не тільки. Во-первых, воно дуже сушить кожу. Так. Ультрафіолет старить кожу, істончає її. Що не так? Ні, ви розмовляєте як лікар, я дивуюся. Все правильно. Я вже думаю, що це не так. А з віком? От давайте згадаємо бабусю свою. Що в неї на обличчі було? Пігментні плями. Да, абсолютно вірно. Саме так. Передчасні зморшки, сухість шкіри та пігментні плями, а також нерівномірний колір обличчя, втрата пружності та судинні зірочки – це прояви фотостаріння. Деякі з цих ознак помітні одразу, та деякі з'являються лише з часом. Вплив сонця на шкіру якнайкраще помітно, приміром, на світлині водія, який багато років провів за кермом і половина його обличчя більшість часу перебувала на сонці. Або ж на прикладі близнючок, одна з яких жила у сонячному регіоні та багато засмагала, на відміну від іншої. Скільки років вашій шкірі, на вашу думку? Не знаю. Вона у вас молодша за біологічну? Я думаю, що ні. Давайте перевіримо. Давайте. В руках нашої лікарки апарат, який підсвічує обличчя ультрафіолетом, а його камера фіксує, як сонце вже вплинуло на шкіру. А що не так? Ну, такі плями. Що ви бачите? Стару бабу, років 80-100. А чому? Бачите, яка ви красива? Яка я страшко. Боже. А чого страшко? Та не дивіться туди вверх камери, дивіться тільки вниз. А що не так? Щось воно мене стареньким показує. Ой, я очень вижу много пігментних пятен. Що ви бачите? Какие-то пятнышки. А щось їх багато, як веснянки, так, пігментні? Ага. Так. Що, ви хочете сказати, що я старий? Темні плями – це і є скупчення меланіну у товщі шкіри. Він поглинає ультрафіолет, тому його так і помітно через апарат. У нормі спеціальні клітини меланоцити виробляють меланін, який захищає нашу шкіру від негативного впливу ультрафіолету та забарвлює її у темний колір. Це і є засмага. Але якщо вплив ультрафіолету стає частим та інтенсивним, то в цьому процесі відбувається збій. Деякі меланоцити починають виробляти надмірну кількість меланіну. Так, власне, з'являються пігментні плями. Як ви вважаєте, у вашої дитини можуть бути такі плями? Я надіюсь, що вряд ли. Подивимося. Давайте. А смотри. Привіт, камеру. Як тебе звати? Максим. Яке в тебе чудове ім'я. Сонце ще не встигло завдати шкоди, тому в дітей ознак фотостаріння і немає. До речі, окуляри, що вкриті спеціальним сонцезахисним шаром, наш прилад бачить чорними. Це ознака того, що вони дійсно захищають очі від шкідливого випромінювання. Однак фотостаріння – не найстрашніша шкода, якої може завдати сонце. Є й гірші наслідки. Будемо шукати ми їх там, де лікарю-дерматологу нескладно буде їх помітити. Бо на людях мінімум одягу. Та спершу, як захистити себе, щоб сонячні дні були тільки на користь. Доброго дня! Мене звати Катерина, я лікар медичного проєкту. У мене є такий чудовий хлопець. Як ви вважаєте, що з ним сталося?
Певно, він опікся сонцем, під сонцем. Я прошу вашої допомоги, щоб його правильно вдягти. Добре. Щоб він у нас більше так не опікався. Все, хорошо. Пішли, вдягнемо його, добре? У мене є гардероб. Пішли. Отже, завдання для учасників експерименту – убезпечити нашого помічника ніби для прогулянок вулицями влітку. Дивіться, на ваш вибір. В мене є купа одягу. Можете вибирати все, що завгодно. А це чоловік і дівчина? Так, да, унісекс. Як бажаєте? Давай футболки і сірку шарки. Давай. Ми підготували одяг та аксесуари на всякий смак, аби учасникам було з чого обирати. За яким принципом ви обираєте? Сорі. Щоб були покриті плечі, в першу чергу, і спідницю можна і покоротше вдіти. Все по цвіту підбиралася. За вами дуже цікаво спостерігати, тому що ви обрали довгу спідницю, а ви обрали коротку. Як справжній чоловік. Я вибрала покоротше. А, ну. Ну, якось так. Я б так вдяглась. Естетично бездоганно. Тобто ви так вдягаєтесь влітку? Ну, так. І у мене така ж шляпа є. Дійсно. Вообще одинакова, так. От, чесно, красуня просто. Але в нас залишилися деякі частини тіла, які в нас не захищені. Завдання, нагадаємо, убезпечити від шкідливого впливу сонця. А може ви йому зонтик? От сонця. Ви себе уявляєте такого чоловіка на вулиці в Києві? Я з вами абсолютно згодна стосовно капелюшка та окулярів, але в нас все ж таки залишилися ділянки, куди потрапляє сонце. По-друге, через таку тканину ультрафіолетові промені А проникають все одно. Чого ми боїмося? Сонячних опіків чи ще чогось? Особисто я, як жінка, боюся старіння. Так, знаю, що сонце правильно. Воно не дуже сприяє. Викликає зморшки, пігментні плями і взагалі. А ще? Саме страшне, в принципі, це взагалі може привести постійне ожоги, але ну, треба буде, скажімо. Рак шкіри. Рак шкіри. Да, да. Рак шкіри, ви знаєте, найнебезпечніший. Меланома? Меланома, да. Абсолютно вірно. Меланома – найагресивніша форма раку шкіри. Розвивається дуже швидко і розповсюджується через лімфу та кров майже в усі органи. Зазвичай метастази меланоми з'являються впродовж першого ж року від початку захворювання. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку в світі меланома вбиває близько 48 тисяч людей. Сонце дуже активне, і з роками воно стає ще більш активнішим. Тому раку шкіри стає більше, і відповідно ми повинні навчитися захищатися від цього сонця, від цих променів. Про що ми з вами забули? Рукава. Крем. А, крем. Так. І він тут є, до речі. А, він є тут? Так. Так. Да, я його доставала вже. Ну, ви його не помітили. На жаль. Звідки ви? Італія. Слухайте, ви повинні знати про це все, тому що в Італії це сонячна країна. Так які є креми? Ну я не мажу з дитинства. Не знаю, я не обгорався ніколи. Я звичайно пользую вот это алоє. Я сама слабую защиту, тому що мені кожа дозволяє. Просто коли менше степень защити, лучше цепляється за дар. А ми так дівчата любимо за дар все-таки. Але так вчиняти не варто. Кожна людина має захищати свою шкіру. І не тільки влітку, але й взимку також. А крем потрібно обирати не абиякий, а той, що підходить саме вам за фототипом. Загалом їх шість. Перший фототип – це люди зі світлим волоссям, очима та шкірою. Часто з веснянками. Вони не мають достатньої кількості меланіну, який би захищав їх від впливу сонця. А тому крем для таких має бути з максимальним коефіцієнтом захисту. Але що темніша шкіра, то менший рівень захисту потрібен. Так людям з темнокоричневою або чорною шкірою, приміром, буде достатньо і 10. От дивіться, він ходить отак в мене по вулиці без крему. А родимки тут можуть виникати? Можуть, звичайно. Можуть. А змінюватися вони від сонця можуть? Можуть. Можуть. Тому і справа. Деякі утворення на шкірі під впливом сонця можуть подавати злоякісними. У вас родимки на тілі є? У всіх є, звісно. Много, так. Як ви за ними спостерігаєте?
просто дивлюсь іноді. Ну, я знаю тільки, що вона повинна бути правильної форми. Родимка. Так. Да. Якщо вона неправильної форми, то обов'язково вже звернутися до лікаря. Саме так, перші ознаки переродження родимок може помітити навіть людина без медичної освіти. Аби краще запам'ятати, на що саме варто звертати увагу, існує навіть шкала ABCDE. A тут позначає асиметрію, B – нечіткі межі, C – нерівномірний колір, D – діаметр завбільшки 5 мм, E – швидке збільшення. Якщо ви помітили бодай одну з цих ознак, варто звернутися до дерматолога, який дослідить утворення детальніше. Подивитися? Я лікар-дерматолог, я можу подивитися в ваші родинки, в певний апарат, він має назву дерматоскоп. Це пігментний невус, поки він спокійний, наскільки я бачу. Це ваш невус, ваша родинка. Бачите? Ага. О, на шиї яка красуня, давайте подивимося. Це меланцитарний невус внутрішньодермальний. Дивіться, який красунчик. Пігментні невуси або ж родимки мають 90% людей. Та через травмування, гормональний збій, вплив радіації та найголовніше сонця, вони можуть перероджуватися на меланому. 70% пігментних меланом виникають саме зі звичайних родимок. Це дійсно вроджений невус. Я розумію, що він виглядає не дуже так. Через нього, бачите, росте така чудова волосинка. Але він загалом спокійний. Катерина встигла оглянути близько 20 людей. Більшості з них вона порадила звертатися до дерматолога лише раз на рік. Якщо вона вас не турбує, з нею можна жити, вона досить спокійна, але все ж таки від сонця захищати її треба. Проте трапився нашій лікарці і серйозніший випадок. Справа в тому, що це дуже схоже на диспластичний невус, тобто невус, який може в перспективі переродитися. І тому його треба видаляти на ранніх стадіях, тобто тоді, коли він ще маленький і коли в ньому немає ознак сильного переродження. Не боїтеся? У нас живий, ми живемо. Що, потрібно кремами якимись? Так! Ні. Аби зменшити ризик виникнення раку шкіри, Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує дотримуватися простих правил. Обмежте перебування на сонці в його активні години. Намагайтеся більше часу знаходитися у тіні. Обирайте одяг та аксесуари, які захищають від сонця. Не користуйтеся обладнанням для штучної засмаги. Та найголовніше – використовуйте сонцезахисний крем. А для тих, хто не вірить, що крем справді захищає, пропонуємо подивитися на результати експерименту, який ми провели на київських вулицях раніше. Ось так виглядає шкіра, на якій є сонцезахисний крем. Угу, дивіться, яка у вас щока, якого кольору? Чорна. Ви бачите таку велику темну пляму? Ваша шкіра захищена. Стала зовсім вже темненька. Так, як шахтар. Як шахтар. Таке враження, що ви намазалися гутоліном. Бачите? Угу. Ми всі народжуємося зі здоровою шкірою і такою ж можемо її зберегти. Треба лише дотримуватися простих правил. Тоді і від сонця матимете лише користь.